13:30 на годиннику в ефірі ЮА Поділля. Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Скляний посуд, рештки керамічного та вироби із заліза кінця 18-го, 19-го та 20-го століття знайшли археологи під час досліджень у Полоному. Знахідкам присвоїли інвентарні номери, усього їх 250. Про це розповів археолог Дмитро Тимчук. Нагадаю, у липні відділ культури та туризму виконавчого комітету Полонської міської ради виграв грошовий грант у сумі 250 тисяч гривень у конкурсі «Малі міста – великі враження». Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Дмитро Тимчук приїхав на археологічну експедицію в Полони з Кам'янця-Подільського. Чоловік розповідає, з підвалу, який знайшли, зроблять аптеку-музей. Цей підвал кінця 18-го, скоріше, початку 19-го століття. Ось, потім це ціла династія підвалів, вони використовували вже іншими господарями. Врешті-решт тут була аптека. Ми знайшли багато аптечного посуду. Частково кінця 19-го, вже 20-го століття, переважно 20-го століття. Ось, можливо, це буде музей аптеки. Ось, наші знахідки знадобляться для цього. Начальниця відділу культури та туризму виконавчого комітету Полонської міської ради Тетяна Ярославська розповідає, в місті проходили ремонтні роботи. Тоді екскаватор натрапив на підземну знахідку. Екскаватор натрапив на якесь провалля і цеглу в землі. Вони зразу повідомили нам. Ми, звичайно, були надзвичайно раді, що в нас якраз тут знаходяться археологи. Всі сюди швиденько ми прибігли і ми побачили, що у нас тут є якась підземна споруда. Тетяна Ярославська додає, археологи знайшли аптечне приладдя, яке вказує на те, що це був склад для аптеки. Наскільки я пам'ятаю ще з свого дитинства, тут колись в післявоєнний час стояла аптека. І, як на мою думку, ну і побутують такі думки, що аптека, ну вона збудована була, ну невідомо коли, але ось якраз у ці підземні споруди, які ми сьогодні знайшли і працюємо тут, вони просто використовувалися цією аптекою вже для своїх потреб. У нас побутує дуже багато легенд про підземні ходи, про сполучення, підземні шляхи, які йдуть і в Остріг, десь там і в Любар. Певно, що хотілося б, щоб це було так. Дмитро Тимчук додає, розкопки триватимуть до кінця вересня. Анастасія Збродова, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Підписують угоду на дозвіл використання підземних об'єктів, які знайдуть у ході розкопок в Полонному. Про це розповіла начальниця відділу культури та туризму Полонської міської ради Тетяна Ярославська. Вона додає, місце, де проводять археологічне дослідження, знаходиться під приватною власністю. Господарі використовують його під льох. Сьогодні на стадії обговорення і на стадії узгодження проходить угода з господарями того приватного обійця, на якому знаходиться наш об'єкт підземної галереї. Ми маємо підписати якусь з ними угоду для того, щоб господарі були впевнені, що по завершенню нашого проєкту місто має намір використовувати ті об'єкти підземні і споруди для потреб міста. Сьогодні з 22-ї години до 6-ї години ранку 11 вересня буде призупинено рух громадського та автомобільного транспорту та відключено живлення контактної мережі на проїжджій частині вулиці Шевченка, повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, рух транспорту обмежить на ділянці від вулиці Горького до Старокостянтинівського шосе у зв'язку з виконанням робіт з улаштування верхнього шару асфальтобетонного покриття. День грамотності відбувся у Хмельницькому. До відзначення долучилась спеціалізована загальноосвітня школа номер 19 1-3 ступенів імені академіка Михайла Павловського. У заході взяли участь учні 6-х класів. Таке свято тут відзначили вперше. Більше дивіться далі у сюжеті. Вона джерело, найчастіше криниця, з якої черпають на місця губ. Вона
І ми цим заходом хочемо привернути увагу дітей до важливості цього дня і пояснити, наскільки необхідно бути грамотним в наш час, і що грамотність є одним із найважливішим інструментом по нашому житті. Кожен учасник заходу міг перевірити свої знання з української мови, а також ерудицію, розгадуючи кросворди, ділиться вчитель української мови і літератури Валентина Старушок. Сьогодні така собі невеличка лінгвістична вікторина. Будуть кросворди, будуть запитання, будуть тести, ну і, звичайно, вірші про рідну українську мову. Щоб бути грамотним, потрібно вивчати українську мову. Так вважають учні 6 класу Маргарита Мокра та Арсен Залінецький. Ну, це бути освіченою, багато знати, багато читати і гарно знати свою мову. Потрібно розмовляти чисто українською мовою, не, ну, гарно слухатись, читати книжки багато. День грамотності у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 19 перших-третіх ступенів імені академіка Михайла Павловського відзначили вперше. Андрій Гумений, Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!